Друзі, вітаю вас знову на свіженькому огляді готелю. І зараз я запрошую вас подивитися готель Prima Life Makati. Ми приїхали сюди з інспекцією, тож подивимось. А поки не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки і підтримувати наш україномовний контент. Поїхали! Отже, готель Prima Life Makati. Нас зустрічають welcome drinks, ось такі приємні коктейлі прохолодні. Лобі світле, затишне. Лобі-бар. Тут є отака чудова стеля. Дивіться, скільки зелені. Друзі, ну чесно, для мене це трошки дивно в Єгипті бачити стільки зелені. Все це вирощується штучно і вимагає дуже багато зусиль і фінансів. І тут просто такий сад. Дуже красиво. Це територія готелю Prima Life Makati. Ходімо з вами прогуляємось по цьому красивому саду готелю Prima Life Makati. Дивіться, номери на першому поверсі мають такий вихід прямо на газон. Друзі, я прям хочу, щоб ви бачили моє задоволене обличчя. Мені подобається. Мені тут дійсно подобається. Ви бачите, яка зелена доглянута територія в готелі Prima Life Makati. Ми зараз направляємось на пляж, подивимось, що там. Але просто ви подивіться на ці хащі за моєю спиною. Для Єгипту це дуже дивно, бо багато витрачається сил саме на те, щоб доглядати все це в такому стані, і фінансів це теж коштує серйозних. Тому я дуже звертаю увагу на територію, і мені тут подобається. Ви подивіться, просто ось такі зелені хащі, все це плететься по будівлі, тут явно не буде спекотно навіть влітку, бо всі номери просто вкриті ось такими кущами. Міні-клуб.
прийшли з вами до пляжу. Прямо перед нами це буде біч-бар. Зараз покажу його вам. Тут дерев'яні меблі. Тіньові навіси, така сітка. Ну, тут все стандартно, да? Можемо замовити прохолодні напої, можемо замовити гарячі напої. Та частина бару працює як снек-бар, тобто між обідом і вечерею можна буде там щось перекусити. Досить багато посадкових місць. І ось така гойдалка. Ходімо далі, подивимося, що ж власне представляє собою пляж. Опа! Людей досить багато, я не буду підходити близько. Дивимось, шезлонги пластикові з сіткою натягнутою. До речі, бачите, якого кольору шезлонги? Жовтий і синій. А там взагалі. I see Ukrainian flag. Тут займаються йогою. Hello. Прямо на пляжі. Я чую навколо себе тільки європейську мову. Я не можу розібрати, що це, але це не наші сусіди. Тепер дивимось, власне, пляж. Дивіться, є отака частина. Є ось така. Ідеальна. Просто береш, заходиш і насолоджуєшся відпочинком. Стандарт рум, бачите, тут є такий маленький коридор, да, такий при вході на два номери. І ось у нас номер стандарт. Я вам показую санвузол. Рушнички. Якість рушничків класна. Є фен, є набір косметики. В принципі, все дуже... дивіться, в окремій упаковочці ще рушнички для рук. Стаканчики теж окремо запаковані в плівочку. Це ще залишки постковіду. І дзеркало косметичне. Тут ми бачимо сейф і засоби для догляду за взуттям. І ось такий номер. Так, це стандартний номер. Тут, я так розумію, 2 плюс 2 розміщується легко. Зверніть увагу, рушнички пляжні вже в номері. Вам не потрібно шукати towel corner, де видаються рушники. Зараз подивимось про міні-бар. З вами в міні-барі дві пляшечки води великі на номер. Ще в номері є ваги. І ось така тераса з виходом на сад.
А хто хоче отакий номер, це потрібно звертатись особисто до нас. І ми вам організуємо, бо ця категорія номера, вона не є окремо виділеною. І туди може попасти будь-хто, а може і не попасти. Дивіться, як тут затишно.